Доброго здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням втретє сьогодні, у суботу, 25 травня. Я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі, він називається Василь Климчук. Слава Богу, все, проміжний етап ТО закінчився, все нормально, я знову в звичному для всіх антуражі, так що пхаємо далі і рухаємося однозначно, спостерігаємо за всім, що навколо відбувається. Якщо ви ще не підписалися, підпишіться, звичайно, і, будь ласка, там не забудьте про категоричну українську вподобайку, якщо вам буде заходити цей формат подачі інформації. Сьогодні новин справді дуже багато, і в першій, і другій частині такі політичні, там то Орбан з НАТО виходить, то Байден реально проміняв президента Зеленського на актора Клуні, ну і Джулія Робертс, красуня, а як інакше може бути, на жаль. Ну і деякі моменти пов'язані з фронтом безпосередньо в позитивному контексті. І ще ми бачимо з вами свідчення, що боєприпасів все більше і більше. Якраз на лінії бойового зіткнення їх більш активно використовують наші бійці, хоча в один момент все поламати неможливо. Я маю на увазі тут не дуже втішну картину, яка подекуди виявляється в нас на сході України. Ну, давайте і про це, і про інші моменти, в тому числі про візії, які на сьогоднішній день має, в тому числі, Верховний Головнокомандувач, тому що ближче до завершення цього тижня, бачите, і преса все ж таки поїхала, і багато слів навколо, і треба якось відповідати на ці зауваження, які в лапках цей терорист Путін висуває, бачите, яким чином намагається сховати себе, ну і поставити на рівень із президентом Зеленським. Я от останніми моментами весь час згадую таким приїзд у цього Януковича, ну де він в той схемі, не можу збагнути. Але будемо бачити, незабаром щось вони придумають однозначно. Тепер щодо ситуації на фронті на сьогоднішній день. За даними наших військових оглядачів, ситуація наступна. В Кліщіївці ситуація не змінилася, ворог все ще не зайшов на південні околиці, бо боїться бути утилізованим. От вам ще одне підтвердження того, що насправді боєприпаси помалу почали рухатися в бік фронту. В Часовому Ярі ситуація з найкращих, але окупанти вже частково окуповують і контролюють дачі на північ від мікрорайону Канал. Але знову ж таки, бачите, скільки часу пройшло, вже харківська операція в них практично на нівець зійшла, а Часовий Яр їм ніяк не вдається взагалі забрати. На сам мікрорайон оцей канал тиск посилився, і ворог хоче все ж таки вийти на околиці, де багатоповерхова забудова, а також закупити територію 77-го ПТУ, і біля нього, ну, хто плюс-мінус орієнтується в цьому населеному пункті, той розуміє, про що йдеться. А ще потрібно не забувати, що південніше цього ж мікрорайону окупанти дуже хочуть не просто прорватися, ще й контролювати канал Сєвєрський Донець-Донбас. Для них це мега необхідно, ну, навіть в розумінні якихось стратегічних цілей, які, як я ще вчора вам казав, Путін може сприймати як перемогу, яку можна продати населенню, що він вийшов на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей, ну, і в тому числі, от, канал під контролем, це дуже необхідно для нього, для тих, кого він там собі напхав на ці території, хто понаїхали. Так що ділянка там дуже важка. Ситуація в Вовчанську теж важко. Ворог то посилює, то послаблює, то посилює свою кількісну присутність, то посилює вогневу підтримку. Вони ще не можуть збагнути, що насправді має значення. Хоча і президент Зеленський сказав, що ми вже поставили на повний вогневий контроль всі здобутки росіян, а в деяких місцях ми і контратакуємо, і потихеньку їх висуваємо з тих позицій. У наших снарядів вистачає, але в умовах чисельної меншості діяти доводиться важко, в основному мобільними групами, але наша контрбатарейка на рівні. Ось ще один характерний показник. На Покровському напрямі окупанти мали чергове просування, але, ну, якби це за підсумком точно не одного дня. Ситуація ще не стабілізована, але вже більш-менш контрольована. Повернення 110-ї бригади зіграло в цьому дуже важливу роль. Хлопці спільно з іншими підрозділами наводять лад, тому все буде добре. Я зараз далекий від бажання там в режимі онлайн повідомляти пересування військ, цього не треба робити, але якщо вже є повідомлення від військових про те, що підмога і туди підійшла, значить, ну, все не так погано, м'яко кажучи. Зараз район Красногорівки і Паросковіївки, Костянтинівки більш важкий через те, що основні сили окупанта у всій операційній зоні трошки перемістилися саме туди. Головне досягнення сил оборони – це те, що ворог так і не зміг зав'язати бої за Карлівку, Курахову і Новогродівку. А в підсумку цієї кампанії, яка починалася ще в жовтні 23-го року. Це в контексті от бажання якусь перемогу. От тому нерви, тому і росіяни там міняють своїх військовоначальників, які начебто там думали якийсь навіть заколот робити проти Путіна. Але це чутки, бо насправді ми тільки бачимо з вами, як вони сміються в судах, коли
коли їм розказують про те, що вони там мільйони накрали. Ну і навіть там військові кажуть, відпустіть, хоча б там на поруки, хоча б там на квартири, там під хатнім цим знаходиться арештом. Ні, каже, буде сидіти, бо Путін нервує. Ну і друге досягнення, у ворога все ж не вистачило сил на Вугледар. Як вони туди не пхало, це в плюс нашим силам оборони. Ну, можливо, вони якось будуть далі, ближче до осені, щось думати про це, бо не дарма я вже сьогодні згадував цю цифру, за минулий рік вони мобілізували 328 тисяч людей, щось таке, плюс-мінус, ну і в цьому році теж думають подібну тему пхати, якщо їм, звичайно, ну якось вистачить і сили, і спроможностей, тому що якщо б були сили і спроможності, то африканський би корпус на Харківському напрямі би точно не воював. Ну, але те, що буде важко, однозначно, буде дуже важко, ну, безсумнівно. Тепер щодо перших підсумків, і вже оскільки президент почав говорити про це ще напередодні, ми вже з вами згадували стосовно вогневого контролю над тими територіями, куди зайшли росіяни, то ось чи не вперше оприлюднила ним цифра, бо загальні втрати росіян вже кожного дня на стабільняку більше тисячі, сьогодні півмільйона. І ви там запитуєте, скільки їм ще потрібно, щоб вони там якось схаменулися. Вони на це не звертають увагу. Вони вважають так, хоче людина йти там заробити, хай собі йде, моя хата з краю, я нікого, нічого не знаю. Тобто індивідуум в Росії себе в залежність до загального там масштабу не ставить. Він ставить лише до того, коли йому добре, і його ніхто не чіпає. Якщо треба кричати «Адабрямс», він буде кричати «Адабрямс». Якщо треба буде пихати ногами, що вони роблять зараз Шойгу, то будуть бити по Шойгу. Якщо завтра Шойгу виявиться злочинцем, там в умовах там судової цієї системи, побачити, що всі, виявляється, раніше тільки говорили про те, що Шойгу злочинець. Це Росія. Це Радянський Союз за великим рахунком. Сталін був вождь народу, а потім він був ворог народу. Правильно? Так же ж було. І всі там якби плакали на похованнях, а потім всі розказували, який він поганий, і хай живе 20-й з'їзд КПРС. Ну, хто старшого покоління, той знає, про що я говорю. Так от, прорив росіян в напрямку Харкова закінчився військовими жертвами. 1-8, тобто один українець, на жаль, на 8 росіян. Це реляція пана президента, ну я ж кажу, вперше таке співвідношення пролунало, він має право на це. Головне, що сьогодні ще було сказано, я кажу, узагальнення, кінець тижня, до нього приїхали журналісти з Казахстану, Киргизстану і Узбекистану. Ну, Казахстан, Киргизстан, Узбекистан, чим показово, що ці країни, які безпосередньо чи опосередковано, але знаходяться в орбіті Путіна. І от особливо на тлі візиту, який, як я сьогодні теж зазначав, планується йому в Узбекистан, хоча Узбекистан це теж не остання країна, теж, м'яко кажучи, в них достатньо стало сталий економічний розвиток, вони потихеньку пхають, і прояснити цю ситуацію для казахів, ну, однозначно, хоча ми всі прекрасно знаємо, що переважна більшість казахів – це, ну, люди, які мають про свою національну позицію, вони точно не проросійські, ну, а уряду, там, керівництву Токаєву доводиться якраз рухатися між ними, тому що для них стратегічний захист – це не Росія, а Китай. А в контексті Китай-Росія, ну, їм немає куди діватися. Ну, так само і Киргизстан. Ну, в Киргизстані там більше, якби, така дотичність до Росії, бо вони більше вважають самі, що вони залежать від Росії. І по там людським ресурсам, і по економіці. Ну, але ці журналісти приїхали, я сподіваюся, що саме так, як сказав президент, і буде надруковано в них засобах масової інформації. Ну, от основні моменти, які лунали, ну, це очевидно те, що цікавило цих журналістів. Президент ще раз нагадав, що під ударом можливим майбутнім росіян, насамперед Балтійські країни, Естонія, Литва і Латвія. На цих країнах можна спробувати перевірити реакцію НАТО щодо вторгнення в Росії, бо, каже, так вже сталося. Бачите, президент згадує те, що я два дні вам розказую. Можливо, це дріб'язок комусь, але це дуже важлива історія. І от він каже, позавчора це вже сталося, вони відсували бої, був перетин морських кордонів. Я ж кажу, це дуже серйозна штучка, хоча і така річка Нарва, там тудим-сюдим, але, друзі, це симптоматика, на яку слід звертати увагу. Позавчора це вже сталося, от сказав президент, реакції ніякої не було. Про що ми з вами говорили? Так само. Відповідно тому, що країни НАТО дуже обережні, а Росії це й треба.
Ну, що і треба було довести наші попередні реляції. Я дуже, ну, я не те, щоб здивований, але приємно, що бачите, ми якось мислимо там плюс-мінус в одному напрямі. Що стосується союзу там військового і стратегічного з Росією, то стратегічного союзу з Путіним, ну, це відносно цих країн. Ви ж пам'ятаєте, ОДКБ, там всі справи. Не може бути в жодній з ваших країн. Ви всі під ударами теж на 100%. Сьогодні ОДКБ і інші структури – це можливість впливати на ваші країни. Ваші країни сьогодні ніяк не впливають на політику Кремля і Росію. Я лише, наприклад, Пашиняна, очільника Вірменії, я там ще далі розкажу, бо якось симптоматично в нього сьогодні приземлився гелікоптер. Ну, там погана погода, він, може, подумав, зараз ми до цього дійдемо. Але сам Пашинян сказав, що дві країни ОДКБ, а Пашинян Вірменії членом ОДКБ, які мають один одного захищати, а дві країни хотіли загарбати Вірменію на користь Азербайджану. Це слова Пашиняна. Ну, якби ніхто їх не спростував, не підтвердив, Азербайджан взагалі не звернув увагу, але він таке сказав. Так от, якщо хоч там частинка з тих слів є правдивими, то дійсно і цьому Казахстану, і Киргизстану, і Узбекистану було би непогано напружитися. Хоч так, злегка. Я просив Байдена, каже президент Зеленський, і ЄС запровадити санкції проти Кремля, Путіна і оточення енергетики Росії до вторгнення, щоб він знав, що буде боляче. Але нас ніхто не почув, всі сказали, ну ні, спочатку крок має зробити Росія, а потім ми зробимо відповідні кроки. Що в результаті, каже, в результаті великі людські втрати, на жаль, непоправні. В нас найнеадекватніший ворог, якого можна було лише уявити за 100 років. Війна мене змінила дуже сильно, продовжив президент, цінності. Головні, що є. Країна, родина, будинок, діти. Що можна додати? Слава Богу. Тепер щодо Китаю, бо я вже казав, що Китай якраз в тій частині світу є домінацією і точно не про Росію, просто так Росія сьогодні вибудовує, точніше з Росією так вибудовують обставини світові, що ці країни опосередковано занурюються теж штучним чином, як мені здається, занурюються в орбіту Росії. Але Китай обіцяв незалежній Україні, це стосовно стратегічних там безпекових моментів по лінії Казахстан, наприклад, Китай. Про що ми згадували. Китай обіцяв незалежній Україні безпеку в Будапештському меморандумі, базуючись на тому, що Україна віддала свою ядерну зброю. Якби Україна мала ядерну зброю, хіба б на нас напала Росія? Ну, мені теж подобається хід думки. Я вже не перший раз кажу, що, може, вже слід сказати, що у нас немає, але якщо що, ми бахнемо. Можливо, в такому варіанті. Ну, на жаль, сталося так, як сталося, на нас напала Росія, тому що, як правильно говорить президент, в залежність до цього ставиться наявність чи відсутність ядерної зброї. Все просто. Тож навіщо говорити про баланс між нашими країнами? Китай має захищати Україну, а не балансувати між інтересами України і, власне, Росії. Ну, от основний момент, побачимо ще раз, цікаво, що саме з цих слів доїде до споживача цих засобів масової інформації безпосередньо на місцях. Я сьогодні доповідав вам про ситуацію із старлінками. Ну, це вже не те, щоб секрет Полішинеля, але до цих старлінків росіяни ще й доточують свою ефективну РЕП. Теж треба говорити відверто, що щодо екскалібурів, пам'ятаєте, такі високоточні снаряди і хаймерсів. В тому числі, і саме вони втрачають, на жаль, ефективність через використання цієї російської репи. Це вже пише Вашингтон Пост. Щодо старлінків сьогодні Мінцифри Федоров говорив, тут Вашингтон Пост. Значить, проблема є і достатньо відчутна. Якщо на початку минулого року екскалібури вражали понад 50% цілей, то через 9 місяців їхня ефективність складає менше 10%. А вони ж коштують гроші. Якщо авіаційні ракети «Джедами» спочатку були, ну, фантастично і демонстрували себе, показували на полі бою, то вже за кілька тижнів після того, як їх почали застосовувати масово Збройні Сили України, вони стали промахуватися від кількох метрів навіть до кілометра. Все це через адаптацію російських цих засобів РЕП, що однією з причин є успіхів росіян на полі бою. Ну от стосовно хаймерсів, як не дивно, теж зменшилася, на жаль, ефективність цих снарядів. Якщо раніше вони безпроблемно знищували російські військові бази і логістичні центри, то тепер таких вдалих уражень поменшало. Загалом ця проблема стосується більшості снарядів, які для навігації використовують суто систему GPS. От навчилися росіяни з нею поратися. Ну, сюди ще можна додати наше знання в історії, там, кілька місяців тому, пам'ятаєте, з Кёнігсберга, кажу, да, ну, це вже по
по Фрейду з Калінінграда вони пуляли там чимось, що гасило GPS на пасажирських літаках. Був же такий варіант? Був, а значить в них є обладнання, ну, точкове чи масове, який Аріал покриває, очевидно, що щось покриває. Виробники зброї намагаються усунути зараз цю проблему, а оскільки, на відміну від росіян, на Заході не відчувають, що треба швидко рухатися. Оце, до речі, звертають увагу і навіть Washington Post, бо в деяких випадках проблему вдалося вирішити, там оновили програмне забезпечення, от джедами перепрошили, і вони, в принципі, наразі досить успішно почали знову використовуватися. Іноді проблема не вирішувалася тижнями через бюрократію. А в випадку з екскалібурами Штати взагалі перестали їх постачати. Хоча на початках ця машинерія показувала хороші результати. Було? Було. Ну, поки що тим, що є, ми пораємося, виносячи мозок в прямому цьому переносному розумінні цього слова ППОшникам російським. І от буквально вчора був удар такий, пам'ятаєте, я ще казав, давайте дочекаємося, коли росіяни самі напишуть, що там в них відбулося. Коли виносили оці от С-400, С-300, а потім був удар на Ай-Петрі з великим там радіокосмічним таким засобом, так само, як і в Краснодарському краї. Це трошки далі, ніж Ай-Петрі, але тим не менш, пам'ятаєте, світлини, вчора ввечері я виставляв їх в телеграм-каналі Василь Климчук. Так от, я нарешті дочекався, і інформація виглядає навіть з російської сторони, а там же хайпує навіть не Відмєдєв, а Рогозін, от я так розумію, що він там дотичний до того будівництва. Українські дрони пошкодили станцію радіолокації в Краснодарському краї. Вона входила, давайте так говорити, до системи раннього попередження про ракетний удар. Зокрема, цей комплекс був в лінії оборони протиядерної зброї. Це дуже серйозно. Якраз станція радіолокації Воронеж-ДМ, вона знаходилася біля Армовіра. Станції цього сімейства можуть виявляти балістичні ракети, а також космічні об'єкти на відстані, увага, до 6 тисяч кілометрів. Ця станція – частина системи відно-раннього попередження про ракетний напад, яка повинна попереджати військових про балістику, яка рухається в бік Росії. Ну, а що там попереджає? Ми ж теж бачимо, нам би балістику нормально. Інформацію Міноборони наразі ніяк не коментує. То, слава Богу, що є пабліки, є такі балаболи, як Рогозін. Він же встиг заявити, що замовником грандіозного злочину, я цитую, є Сполучені Штати Америки. Ну, очевидно, кому вигідно, щоб за 6 тисяч кілометрів росіяни не бачили, значить, цей старт ракет? Ну, звичайно, американцям. Вони що, дозволили нам бити по території Росії? Ну, це було би дуже класно. Але, на жаль, якщо мова йде про дрони, то дрони made in Ukraine, які, ну, на жаль, для росіян, і, на щастя, для нас, бо, значить, наші дрони мають такі технологічні можливості. З огляду на їхнє залучення до конфлікту, тепер, знаєте, розкручують тему, і тотальний контроль за військовим плануванням Києва, версію про те, що Вашингтон не знав про плани удару по системі протиракетної оборони Росії, можна відкинути. Вашингтону доведеться відповісти по повній катушці, я так розумію, за те, що трапилося. Таким чином, ми стоїмо не те, що на порозі, а вже на краю, за яким, якщо не зупинити супротивника в подібних діях, почнеться незворотній обвал стратегічної безпеки ядерних держав. Ну, я кажу, Відмєдєв відпочиває. Все, Рогозін виходить, встрелений там в одну точку, тепер буде як олень бігати і розповідати, натираючи свої оленічі ці причандали, щоб вони блищали, буде розказувати про те, як він блискучий, коли з чимось займався, і тепер все, ми всіх. Завжди. Ну, якось так. Ще одне підтвердження, це правда від кримських пабліків, це стосовно наших ударів по кораблям. Отримано підтвердження про переведення малих ракетних кораблів, увага, ракетних кораблів класу «Каракурт» із Чорного моря до Каспійського. Я тільки вранці казав, що наша інформація від командування Південь є, що ці кораблі зникли. І типу там десь поблизу Азербайджану, напевно їх тримають, щоб нічого з ними не сталося. Все підтверджують. Моніторингові кримські групи. Один з цих малих ракетних кораблів виявлений в Махачкалі, а інший в Каспійську. Наприкінці квітня якраз було повідомлення про перекидання там ще двох малих ракетних кораблів «Амур» і «Хмара» з Новоросійська внутрішніми водами, буквально річками вони йшли до цього Каспійського моря, і добудову кораблів мали провести на заводі «Затока» в Керчі. Однак після того, як «Аскольд»
бабахнули прямо в затоці, і оцей Амур і Хмару перевели, і спочатку там до Зеленодольська з Криму, там Новоросійська, і оце от помалу їх рухають аж Каспійське море. Так дійсно, в Каспійську ж Росії не флот, а флотілія. Ну, значить, і в Чорному морі не флот, тепер а флотілія. Тепер щодо генеральних завдань, які стали теж більш прозорими, ну, з урахуванням і військових дій, і всіх заяв, про які ми в попередніх випусках з вами говорили, ну, в контексті Путін, мир, Янукович, Лукашенко, там ми пхаємо, давайте домовлятися, реалії, от які вони є. Насправді, якби є, але ні в кого на те ніяким чином нічого не ворушиться. Тому що Кремль розглядатиме все, окрім капітуляції України, як екзистенційну загрозу для здатності Росії вести війну з Альянсом. Тобто, отак от в узагальненні. Це Інститут дослідження війни робить такий висновок, це теж наприкінці тижня. Також російські військові лідери, які планують війну проти НАТО, повинні будуть припустити, що Україна може вступити в таку війну від імені Союзу, незалежно від статусу членства України в Альянсі. А при цьому, що інститут вважає, що фронти з НАТО вздовж усього західного кордону Росії з Європою ставить перед російським військовим командуванням дуже серйозні виклики. Натомість поразка України дозволила б агресору розгорнути власні сили вздовж усього східного флангу Європи від Чорного моря до Фінляндії. Бо перемога в Україні не лише б усунула б загрозу України як потенційного супротивника під час можливої війни НАТО, але й забезпечила б Росію додатковим ресурсом, людьми, необхідними для широкомасштабної конфронтації з Альянсом. Це настільки очевидно, перекладаю звичайною мовою, якщо росіянам за от такої поведінкової моделі Заходу вдасться щось тут проломити в Україні, то вони отримують не тільки заводи, фабрики там і так далі, а й людей. Як показує ситуація на тимчасово окупованих територіях, вони і там будуть проводити мобілізацію і ставити це військо в вигляді м'яса проти НАТО. Звичайно, вони цим будуть займатися, ніхто їх не зупинить. Це Захід повинен розуміти. А не дай Боже, з українськими хоч якимись там, як їх завгодно називати, спеціалістами в російській армії Заходу, ну чесно, ну нічого не світить. Давайте будемо відвертими. Бо вони навіть стрільнути через свої наради не встигнуть. Як той, що стріляє, буде загарбано якимись там спецпідрозділами. До гадалки не ходи. Так от, зазначається, що незалежно від того, як перемога Росії розділить Україну між російською анексією і підконтрольною Кремлю маріонетковою державою, яка стане наслідком бажаної для Путіна зміни режиму, ну це от візії Путіна, Росія отримає доступ до мільйонів людей, яких вона зможе примусити до військової служби, а також до більшої частини ресурсів і промислового потенціалу України. Ось вам. Тому Путін і Кремль, ймовірно, розглядають перемогу в Україні як передумову для ведення війни з НАТО, а будь-яке припинення вогню або врегулювання шляхом переговорів, що не передбачає повної капітуляції України, як тимчасову паузу в їхніх зусиллях зі знищення незалежної української держави. То Байден може все ж таки Клуні назад поміняє на президента Зеленського, я знаю. До речі, от Блінкен треба віддати належне, він б'ється і молодець, ну як може, і з 28 по 31 травня він буде в Чехії і в Молдові. Це теж дуже важливі візити, де будуть обговорювати військову підтримку України з боку НАТО. Головне, щоб Петр Павел більше не падав з мотоцикла. Оце дуже хотілося, бо він там перед вихідними впав, ви знаєте, в лікарні, то можливо вже на 28-ме, ну так, вистачить, підніметься. В Держдепі повідомили, що в Празі пан Блінкен візьме участь в неформальній зустрічі міністрів закордонних справ країн-членів НАТО. І також має зустрітися з міністром закордонних справ Чехії Яном Ліпавським. Ну, очевидно, з Петром Павлом, як я вже сказав, будуть говорити про спільні оборони, модернізація, поглиблення енергетичних зв'язків. Ну, на зустрічі ще й буде підготовлене рішення, яке ухвалять на липневому саміті НАТО у Вашингтоні. Ми не очікуємо, я цитую зараз помічника держсекретаря США в справах Європи і Євразії Джеймса О'Брайена, і, до речі, він про це вже говорить не перший раз, але ці слова, наприклад, ну, принаймні в голос, можливо, щось він Зеленському президенту і говорив, але в голос Блінкен про це не зазначав. Але цитата від цього Джеймса О'Брайена виглядає так. Ми не очікуємо, що Україна отримає запрошення для вступу в НАТО, але ми вважаємо, що буде продемонстрована значна підтримка України в її прагненні перемогти в війні. Ну, як, глибоке занепокоєння, одінуть всі вишиванки.
От всі одінуть вишиванки і кажуть, ми з Україною. От, от так, як ті крахобори і корупціонери в нас всі, хто в вишиванках, найкрасивіших вишиванках, рука на серці, а рука інша там права на серці, а ліва в кишені. Отак і тут буде, там плюс-мінус. Да? Це такий варіант. Ну добре, ще прапори нехай українські там скрізь стоять. Головне, щоб глибоке занепокоєння, ми підтримуємо насправді. Як сьогодні бачив я карикатуру, кожна країна та тамагавк дала, та там дала сокиру, та дала меч і скаже, йдіть бійтесь з росіянами, тільки не на їх території. Туди кидати не треба наші тамагавки. Ну, якось так. Ми не очікуємо, значить, що Україна отримає запрошення, але, за словами О'Брайена, це буде включати підтримку НАТО в розбудові майбутніх Збройних сил України і зусилля спрямовані на допомогу Україні в проведенні реформ, необхідних для вступу країн до ЄС і НАТО. За даними, до речі, Reuters, під час візиту до Молдови Блінкен обговорить підтримку США, прогрес України на шляхи до вступу в ЄС, енергетичну безпеку. У них вибори скоро. І там треба не просто говорити, а там треба діяти. Ну, очевидно, в цьому ж зв'язку Блінки не буде в цій країні. Країни Балтії домовилися, теж от на сьогодні можна констатувати, про створення стіни з дронів для захисту кордону з Росією. Не знаю, там може Баба Ягу треба їм купувати, бо так FPV дрони це добре, але ж якщо це буде рій. Ну, влада Литви разом з іншими країнами, які межують з Росією, планують звести стіну з безпілотників, щоб захистити свої кордони. Повідомила пані міністр внутрішніх справ країни Агне Білотайте. Зустрічалася з колегами з Латвії, з Естонії. Можливо, все ж таки ці дрони хай туди на Нарву політають над тими кораблями російськими. Пару Бахмута, щоб і ні. Щоб росіяни знали, що нема туди потикати носа як. Бо чим глибше вони будуть заходити на територію, вони ще бої ті знімають, а свої бої встановлюють, ті підводні. Я теж не сумніваюся, обладнання в них є. Вже це не очевидно. Це абсолютно нова річ, стіна з дронів, що буде тягнутися від Норвегії до Польщі. Мета полягає в тому, щоб захистити наші кордони. Норвегії просто закрили кордони. То в чому річ? Закрийте і ви кордони з росіянами, навіть ті, які мають шенгенські зони, видані не в ваших країнах. І буде дійсно трошки легше, однозначно. Ну, країни оцінять, яке домашнє завдання їм ще потрібно виконати, а потім за допомогою експертів національні органи складуть план реалізації задуму. Поки що от ці начальники не змогли, напевно, сказати, коли ідея буде втілена, але зазначили, що стіна дронів може бути створена за рахунок коштів ЄС. Поляки теж за рахунок коштів ЄС щось хочуть робити, там, да, повітряний купол разом з греками. Ну, якось теж дуже показово. І в цьому зв'язку вони ж не забувають, і, напевно, це перше оприлюднене якби свідчення, причому людини, яка не останній є в західному світі, і мала зустрічі точно із очільником сьогоднішнього Білого Дому, та й взагалі і те, що між собою говорять в контексті залякувань Путіним західного світу ядерною дубіною. Американці сказали росіянам, що якщо ви застосуєте ядерну зброю, навіть якщо вона нікого не вб'є, ми уразимо всі ваші цілі, всі ваші позиції в Україні звичайною зброєю, ми знищимо їх. А чому в Україні? Це, до речі, слова очільника МЗС Польщі пана Сікорського. Він в інтерв'ю Guardian заявив, що Польща підтримує право України завдавати ударів по військових цілях всередині Російської Федерації. Так може ви дасте зброю така, яка буде бити, і ми будемо її використовувати тоді? Бо всі, хто не мають таку зброю, всі за. А хто має таку зброю, ну не всі за. Стверджуючи, до речі, що Захід повинен припинити постійно обмежувати себе в тому, що він робить для підтримки України. Ну, дуже добре, я ж кажу, ті, хто я не можу сказати, що поляки там не беруть участь, я, звичайно, і з великою вдячністю до аеродромів, насамперед військових і до інфраструктурних, але вони члени НАТО, їм це оплачується, це ж теж не на шаріка все робиться. До речі, от на шаріка, не на шаріка, от за гроші, бо ЄС хоче інвестувати прибуток від заморожених активів Росії у виробництво зброї в Україні. Євросоюз готується зараз прийняти рішення, яке дозволить інвестувати частину коштів, згенерованих цими замороженими російськими суверенними активами, безпосередньо у виробництво зброї української на українській території. Це хороший варіант. Вперше ми матимемо готівку, доступну негайно. Ми сподіваємося отримати ці кошти в липні, тому вирішили не використовувати їх для відшкодування державам-членам, от про що я кажу вище, бо одразу всі сказали, о, бабло буде, давайте все будемо робити за тему ЄС. От як країни Балтії теж молодці. Рій дронів, стіна дронів, дайте гроші, там вже
у вас зараз гроші появляться, але все ж ми теж Україну тут будемо захищати. Ну, все це добре, звичайно, при всій повазі, але, можливо, трошки несправедливо. Але тут от варіант є, і думаю, що нашим керівникам би слід над цим якби ретельно попрацювати, хоча вони це роблять, я не сумніваюся. Так от, кошти будуть в липні, і вирішили не використовувати їх для відшкодування державам-членам, а пустити на фінансування закупівель безпосередньо в Україні. Ну, паралельно з тими закупівлями для України, які робляться і в Європі, і за межами. Але це вперше буде фінансовано, по суті, російськими грошима українські оборонно-промисловий комплекс. І ми хотіли би запропонувати державам-членам використати частину цих надприбутків для фінансування саме оборонної промисловості в Україні. Правда, на анонімних, так мовити, засадах, але високопосадовці Євроради про це говорять. Звичайно, що і Путіну не переливки. Я казав, що дуже щільно і дуже швидко вони пробують організувати візит до Корейської Народної Демократичної Республіки. Їм, звичайно, потрібно озброєння, і Пісочний Рот навіть підтвердив інформацію, що Путін найближчим часом має відвідати Північну Корею. А насправді, ну, там історія з Китаєм я вам теж доповідав, не буду повторюватися. Попередньо, вже друга половина червня, можливо, до кінця червня, він поїде туди, якщо, звісно, не буде жодних змін. Це, знову ж таки, в розумінні того, що, можливо, Путін захоче мобілізацію, йому потрібно під це озброєння. Ну, росіяни самі причину такого поспіху, а інакше це не називається, ну, розглядаючи як поглиблення військово-технічного співробітництва між країнами, простіше кажучи, в зоні СВО, як вони називають, дуже потрібні північно-корейські снаряди і ракети. І зараз Кремль готує пакет у відповідь, який буде включати деякі військові технології, продовольство і розширення можливостей для громадян КНДР працювати в Росії. Оце те, що вони хочуть, і ще буси повезуть. Люстерочка і буси повезуть Кім Чен Іну. Ну, Кім Чен Іну, можливо, якийсь лєвий майбах вони перешлють, бо той дуже любить майбахи. Ну, поїсти і випити не дурень, але, ну, от якось так будуть його заманювати. До речі, стосовно того кінця світу, там ще не все ж зрозуміло по Ірану, там поховання є, зараз вибори. Але є і деякі обережні там припущення стосовно неперспективності для росіян в такому обсязі, як сьогодні є Іран. Тому і починають гуляти ці хороводи навколо Кім Чен Іна, причому з подвійною силою. Я думаю, що, можливо, навіть одним майбахом не обійдеться і доведеться два викатувати. Можливо, ауруси ці повезуть. Волги китайські повезе. А от тут якось симптоматично сьогодні так напружилися всі, коли пішло вертоліт прем'єр-міністра, Пашиняни, господи, що вже з Пашиняном, там теж гори, там теж туман. Ні, здійснив вимушену посадку на стадіоні міста Ванадзор, це 132 кілометри від Єревану, через погані погодні умови. От не ризикнув він туди ж летіти. Я не знаю, який там, правда, в нього гелікоптер, тому що от навіть росіяни кажуть, якось дивно, вся делегація, там два додаткових вертольоти були російськими, з ними нічого, а той полетів на 45-річному Беллу з Америки і бабахнув. Ну, очевидно, і стара техніка не літає. Але за попередніми даними, значить, Пашинян летів на кордон з Грузією, там щось відкривати чи щось таке, і заспокоїв громадськість, повідомивши, що з ним все добре, а посадку здійснили задля безпеки. Слава Богу. Для нашої ж безпеки тут в Україні, ну, спокій союзників, партнерів, ну, поки що Пашиняна ми таким не розглядаємо, хоча він дуже намагається цим бути. Але наша безпека – це в грошах на сьогоднішній день, якби парадоксально, цинічно це не лунало. І от уряд розглядає кілька варіантів поповнення бюджету для фінансування армії. Один з них – це підняття акцизів на тютюн, про що ми вже говорили, на алкоголь, про що ми говорили, і на паливо. Це народні депутати вже якби як доконаний факт про це доповідають. Підвищення акцизів на дану групу товарів також вимагають і європейські партнери України. Ну і до кінця року можливо введення такого військового збору для ФОПів. Я вчора давав розкладочку по цифрах, де, що, коли, кому. Ну, якби така тема буде присутня, можливо, і восени вже. Якщо, ну і чи коли там Верховна Рада відпрацює ці моменти. Звичайно, що ці гроші, ну гроші як такі, і фінанси, і стан справ, і дотичність до військових перспектив, вони хвилюють наших людей за кордоном. Ви знаєте, що я звичайно намагаюся брати якусь інформацію стосовно цього. Так от, в Польщі заявили, що є можливість обмеження пільг для українців, власне, за кордоном, які, за словами польської сторони, ухиляються від призову. Варшава вважає, що це повинна бути загальноєвропейська схема.
Ну, поки що далі за ці висловлювання тема не йде. Але вже якби озвучив цю тему не тільки міністр оборони Польщі, там пієтет до України в нього відомий, але й от бачите, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Він заявив, що Україна повинна сама вирішувати і повідомити, що робити з військовозобов'язаними чоловіками, які перебувають за кордон. Тобто загал від України на загал інформації чи прохання до Євросоюзу поки що немає. Але вони, бачите, вони натякають і чекають. Ну це ж для них теж гроші з одної сторони, а з іншої сторони це ж робоча сила. Я точно не вірю в те, що існує право людини отримувати соціальне страхування за те, що вона ухиляється від призов. Тобто вони що кажуть, ми би хотіли не фінансувати цих людей, але й відпускати їх не будемо. Тобто двічі зекономимо. Перший раз зекономимо на соціальних виплатах, а другий на своєму виробництві, де ці ж люди і будуть працювати. Вже за зарплату, а не за соціальні виплати. Хороша схема. Я точно не вірю в те, що існує, значить, таке право людини. Ті люди, які воюють на фронті, також мають права людини. Отак от висловлюється пан Сікорський. І на його думку, будь-яка схема обмеження пільг має бути загальноєвропейською, інакше ті, хто уникає призову, почнуть просто купувати пільги по всій Європі, пересувати. Да, виїжджати з Польщі однозначно, і поляки цей момент відчувають. І ще сьогодні такий момент був, я в ранковому випуску доповідав вам про тему в Гесені, що там німецька земля, одна буде запроваджувати в своїх середніх школах українську як другу обов'язкову мову для вивчення, другу іноземну в своїх школах, і таким чином вони кажуть, ідентика, українство. Я вважаю, що це просто через те, що наших людей в Німеччині дуже багато, і не всі там встигають вивчити мову, але можуть донести якісь свої там бачення, візії, навички, скіли в скарбничку якраз німецької економіки. Ну і вони йдуть на зустріч, тому що дійсно це багато людей і перспектив багато. Але так не всі в Німеччині, щоб ми не думали, я ще казав, це якби окремі землі, бо деякі є дуже радикальні. Ніяких пільг для дезертирів з України не буде. Це очільник МВС німецької Баварії Йохан Герман. От бачите, такий батл на рівні земель, причому він жорстко висловився поки що про чоловіків-біженців. Видання Bild каже так, на його думку, неправильно, коли Німеччина робить все можливе, аби допомогти нашій країні зі зброєю. Я вам тільки розказував про черговий пакет. Водночас держава прихистила 980 тисяч переселенців. 200 з них тисяч могли би спокійно воювати в себе вдома і теж запропонував скасувати їм всі соцвиплати. До слова, Німеччина прийняла в себе біженців, так на секундочку, в 20-теро більше, ніж у Франції. Так що ці розмови потихеньку набирають обертів, і якби на різних рівнях вони лунають. Подивимося, що буде в Європарламенті, і якщо все ж таки там буде трошки більше, хоча там порівну тих, хто не дуже якби, з пієтетом ставиться до сьогоднішнього стану справ в Україні, ну я думаю, що ця тема набуде якогось практичного відображення. Ні, виганяти ніхто нікого не буде, я цього не бачу, але бачу, що просто, якщо ти там чоловік призовного віку, то напевно будуть обмежувати там в соціальних виплатах. А на роботу ходи, які проблеми. Так, друзі, сьогодні є поправочка стосовно відключення світла, і я не сумніваюся, що ви ще до 20-ї дивитися мій випуск, то просто скажу, що була тема з 20-ї до 22-ї, так тепер поміняли, з 20-ї до 24-ї буде запроваджені графіки. Ну і на сталість цієї ситуації впливає підвищення, як каже Міненергетики, підвищення цін на електрику. Я сказав, що буде якраз диференціація залежно від того, скільки ви електрики споживаєте. Так само, як Україна обговорює з ЄС можливість збільшення до максимуму імпорту електроенергії. Це теж кошти, і це теж дані від Міністерства енергетики. Російський обстріл призвели до втрати 8 тисяч мегафат генеруючих можливостей енергосистеми, а з ЄС на сьогоднішній день іде максимум 1700. Тобто 1700 проти 8 тисяч. Ми ведемо переговори, наше завдання максимізувати цю цифру. Технічно ми можемо отримувати 2 тисячі, навіть 2400. Я впевнений, що рішення буде ухвалено. В свою чергу, очільник Укренерго пан Кудрицький додав, що усе буде залежати від того, як швидко європейські колеги, там оператори енергетичних систем сусідніх держав зможуть реалізувати проекти з розширення пропускної спроможності своїх мереж. І зазначив, що європейським мережевим компаніям потрібен час і гроші, щоб зміцнити деякі з своїх підстанцій, встановити додаткові трансформатори. В принципі, до 4 тисяч мегаватт вони можуть, ну, якщо цей процес піде, а за рахунок які гроші? За наш рахунок, звичайно, бо ми будемо платити з вами збільшення якраз постачання.
Але, можливо, диверсифікація, можливо, все ж таки і сонячними батареями слід попоратися. Ну, це так, думки в голос. Очевидно, ці люди, начальники наші, знають більш глибоку ситуацію, тому приймають саме таке рішення. Можливо, для оперативного якби, втамування цієї спраги, голоду енергетичного, який є на сьогоднішній день в Україні. А сталий розвиток, він присутній вже за результатами переможної ходи наших Збройних сил України. Тому що вони сьогодні всі і дипломати, і енергетики, і транспортники, вони в нас всі. Бо від них залежить те, в який напрямок буде той Путін і своїм військом рухатися. Ну, я маю на увазі не тільки безпосередньо військове військо, але й військо і цих корисних ідіотів, і прибічників, і агентів всіх разом. Разом із тими, що біля нього в Кремлі сидять. Друзі, дякую. Так виглядає розвиток сьогоднішнього дня. Нагадаю, субота і 25 травня. Це наша третя зустріч. Безмежно вдячний вам за ваш час. Спасибі, що знайшли його і гарний настрій, і натхнення. І ми тут разом провели ці там фактично. Вже 40 хвилин разом, але сподіваюся, що ви точно знаєте, тепер не здогадуєтеся, що навколо і як відбувається. Підписуйтесь, дзвіночок вмикайте, категорично українська вподобайка, коментарі, можливо, гіперпосилання на це відео у ваших соціальних мережах, не соромтеся. В описі до цього відео ще є всі посилання, якщо ви хотіли би стати патреоном моїм чи спонсором каналу, є така фішка від YouTube, чи каву собі пригостити, буду радий вас бачити. Натомість всім учасникам цих програм дякую щиро за вашу підтримку, друзі. Це неоціненно. Спасибі, що і підганяєте, і запитуєте, а що сьогодні? Де третій випуск? Ну, от третій випуск. Пхаємо далі разом з нашими героями. Не сумніваюся, що кожен на своєму місці, як може, як вміє, як знає, з нашими оборонцями, хлопцями і дівчатами, Збройними силами України пхаємо до перемоги. І вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Ще раз дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні! We'll be right back.